У Хмельницькому стартував продаж марки, що присвячена дітям перемоги. Щоб втілити мрію про багатодітну сім'ю, збудували будинок. Історія багатодітної родини. Сьогодні о 4-й ранку по побутовій кімнаті на території Національної академії прикордонної служби України виявили тіло курсанта з вогнепальним пораненням. 19-річний другокурсник ніс службу в добовому наряді. Про це розповів начальник прес-центру Національної академії Державної прикордонної служби України Іван Галкін. Всі добові наряди Національної академії під час несення служби озброєні штатною зброєю, оскільки зараз в Україні воєнний стан, і добові наряди виконують також і функції по забезпеченню оборони території військового містечка. Одразу на місце подій була викликана швидка допомога, а також слідчі та представники правоохоронних органів. Наразі обставини подій з'ясовуються, триває слідство, також проводиться наше внутрішнє розслідування. За словами Івана Галкіна, і самого курсанта, і його сім'ю характеризують позитивно. Старший брат загиблого – також випускник прикордонної академії. Зараз проходить службу в одному зі спецпідрозділів Державної прикордонної служби. Хлопець сам родом з Хмельниччини, 19 років, навчався добре, також фізично підтягнутий, дуже товариський в колективі. Якісь попередні версії озвучить вже, напевно, слідство. Ну що, віримо в здійснення мрій українських дітей. Можеш. У Хмельницькому відбулося спецпогашення поштового набору «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». До нього входить поштовий блок, художній конверт і листівка. Хмельницька філателістка Надія вчергове прийшла на спецпогашення. Взагалі до війни я збирала марки про Україну, про її культуру, про мистецтво, про діячів, історію, регіони. А от з першого військового руського воєнного корабля почала збирати всю колекцію повністю. Жінка каже, усі марки збирає для своїх дітей та подарує їх, коли ті підростуть. Щоб це був приємний спогад за цей період, тому що дуже багато горя, дуже багато біди, але хочеться, щоб було і світле щось в житті наших дітей. А тим більше це малюнки дітей, те, як вони малюють нашу країну прекрасно. Начальниця відділу поштових послуг Наталія Усатюк каже, благодійний поштовий випуск приурочено до Дня захисту дітей та присвячено дітям, які опинилися в епіцентрі війни. Та розповідає про конкурс, в якому визначили юних переможців – авторів ескізів марок. В квітні 23-го року «Укрпошта» запровадила конкурс «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». В цьому конкурсі брали дуже багато дітей з України участь, і також з нашої Хмельницької області було двоє дітей. Дівчинка з Хмельницького Вероніка Іванцова і дівчина з Хмельницької області, село Сутківці, Анастасія Місько. Одна з учасниць конкурсу, 10-річна Вероніка Іванцова, показує свій оригінальний малюнок. Мені сподобалася ця ідея, мені захотілося зробити на нього роботу. Думала, що попаду на виграш. Над малюнком, каже Вероніка, працювала 2 дні. Я спеціально вибрала дівчинку, яка тримає голубя, бо голуб – це знак миру. Я хотіла намалювати те, щоб був мир над країною і закінчилась війна. Тепер малюнок – 1 із 5 на поштовому блоці. За словами Наталії Усатюк, охочих придбати поштову марку з кожним випуском більшає. Починаючи відколи «Укрпошта» в 22-му році розпочала ось ту і військову тематику, і невійськову тематику, філателістів у нас добавилося, і вони зростають з кожним днем. Тираж поштового блоку – 135 тисяч. Презентацію наступної поштової марки, розповіла Наталія Усатюк, заплановано цього місяця. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Сьогодні відкривають літній пришкільний табір в одній зі шкіл Хмельницького. Відвідуватимуть табір 130 учнів, розповідає директорка школи Олеся Прус. За її словами, плануватимуть роботу в напрямку національно-патріотичного виховання та оздоровлення. Більше перебування на свіжому повітрі при можливості відсутності повітряних тривог. Це походи за межі навчального закладу, але при наявності укриттів. Це і посилені спортивні заходи. 27 пришкільних таборів розпочали роботу в Хмельницькій громаді.
громаді. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. За її словами, такі табори відвідуватимуть 2,5 тисячі дітей. Минулого року табори не працювали. Були повномасштабні бойові дії і взагалі галузь працювала дистанційно. Цьогоріч ми прийняли рішення, що оскільки ми працювали цілий рік в змішаному форматі, відповідно, діти потребують в літній період і оздоровчої, і взагалі такої, знаєте, як виховної, розвивальної процедури. За словами Ольги Кшановської, організовують пришкільні табори для дітей перших 8-х класів. Учениця однієї зі шкіл Злата Коломієць каже, закінчила 3-й клас. У табір ходитиме вперше. Тут буде цирк, нам казали. Ми будемо ходити на мультики, там в кінотеатр. За словами Ольги Кшановської, батьки оплачуватимуть щодня 98 гривень за харчування. Для пільгових категорій дітей воно буде безкоштовним. Гроші на це візьмуть з міського бюджету. Це родини учасників АТО, ООС, ті, хто має посвідчення учасника бойових дій, це родини загиблих, це родини, які є малозабезпеченими, багатодітними. Учнів табору розподілили по загонах за класами, розповідає вихователька одного із загонів Галина Пінкевич. Каже, як планують відпочинок дітей. Кожен день у нас розписаний, у нас будуть і квести, і зустрічі з цим патроном, і майстер-клас від нього. І буде кожного дня у нас то день вишиванки, день миру, день безпеки. Ну, звичайно, ми бесіди будемо проводити. В усіх школах, де діятимуть табори, є укриття, розповіла Ольга Кшановська. Працюватимуть пришкільні табори з 1 по 20 червня. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Дуже це жалко дітей. Це зовсім маленькі діти. Ну, вони ще могли жити і жити. Своїми відчуттями від дітей на світлинах ділиться школярка Уляна. 23 композиції представлено на меморіальній виставці, присвяченій загиблим у війні дітям. Розмістили її на майдані біля кінотеатру імені Шевченка у Хмельницькому. Співорганізатор виставки Віталій Савін каже, кожна композиція – це історія загиблої дитини. Загалом після початку війни майже 500 дітей втратили своє життя. Ось це лише декілька з тих історій, які вдалося зібрати саме в платформі пам'яті «Меморіал». Всіх куточків України географія досить широка. Тут є і діти, які втікали від війни, так зі сходу приїхали, там, ну, з Миколаєва є хлопчики, який приїхав до Вінниці, він втратив своє життя. Багато дітей з Сумської, з Чернігівської області, з Харківської області. За словами Віталія Савіна, надалі з 2 по 9 червня виставка буде експонуватися у Хмельницькій центральній публічній бібліотеці. Михайло Жила, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький. Родина Бруневичів складається з 12 осіб, двоє дорослих та 10 дітей. Семеро з них прийомні. Найстаршому, каже батько Олександр, майже 18, найменший – 4. Будинок сімейного типу заснували у 2019-му. Ми взяли 5 діток в прийомних і потім ще пізніше, через півроку, ще 2 хлопців. Ми мріяли про багато дітей відразу, тільки що одружилися, так? Але ну, за станом здоров'я не все так вдалося. 3 ми маємо біологічних дітей. Загалом ми готувалися до цього понад 10 років. Багато проходили різних курсів, підготовок, багато літератури читали. Щоб втілити мрію про багатодітну сім'ю, розповідає чоловік, збудували будинок. Ми жили в іншому маленькому, де вміщалися тільки 5. Так, для того, щоб мати таку сім'ю, потрібно трошки більше місця. Так, ми окремо за допомогою різних фондів ми маємо цей будинок, в якому ми зараз проживаємо такою великою родиною. Біологічні діти, кажуть, підтримали ідею батьків щодо всиновлення. Перший раз мені сказали, десь мені було 11-12 років. Це вже мама з татом, типу, довго готувалися до цього і сказали, що вони би хотіли. Що, типу, ти підтримуєш цей вибір. І я такий, ну так, звісно, я завжди хотів, типу, більше братиків, сестричок. Я мріяла собі про менших сестер, старших братів. Я дуже мріяла мати таку велику сім'ю. Кожен ранок Світлани Бруневич розпочинається о 6:30. Каже, готує сніданки та відправляє дітей до школи. Тоді ж починає готувати обід та вечерю. І так без вихідних. Борщ варимо 8 літрів, а суп може бути трошки менше, до 5 літрів. Це за один раз вони можуть тільки з'їсти, діти полюбляють. Каші, наприклад, круп йде зараз 1,2 кг. Жінка каже, діти завжди готові допомогти у хатніх справах. Дітки допомагають на кухні,
і уборку дівчатка перебирають, і, наприклад, чи потрібно якусь картопельку начистити, чи крупи перебрати, це, ну, помічники є завжди, нема таке. Завжди прийдуть і питаються, мам, що тобі допомогти? Це дуже приємно, коли, ну, дітки так цікавляться. Найскладніший період у сім'ї, розповідає Світлана, коли діти одночасно хворіють. Це в нас було таке перед Новим роком, це було найскладніше, коли усіх потрібно і вночі пільнувати, і вдень, і вони кашляють, і боїшся за них. Виготовлення свічок ручної роботи є їхньою родинною справою. У холод готували у копні на фронт, розповідає Олександр Бруневич, і ділиться своєю найбільшою мрією. Щоб кожен з них були щасливі. Це єдина мрія, не тільки найбільша, а, напевно, єдина. Життя досить складне, і для кожного з них ще чекає багато різних турбот, різних проблем, щоб життя своє будувати вже після того, як вони стануть дорослими і вийдуть від батьків. Наша мрія, щоб вони стали щасливими, це по-справжньому щасливими. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Другий тур 5-го всеукраїнського конкурсу естрадної пісні імені Миколи Мозгового уродженця Хмельниччини і гала-концерт відбудеться завтра, 2 червня, в Хмельницькій обласній філармонії, розповіла Суспільному Хмельницький директорка конкурсу, заслужена артистка України Майя Онищук. За її словами, на сцені звучатимуть співи у виконанні ансамблів, дуетів, тріо. Загалом пісні виконують більше 90 учасників із 16 областей України в супроводі оркестру обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Відбір досить серйозний, тому що виконати пісню Миколи Мозгового потрібно мати вже певний багаж напрацювань, фізіологію, розуміння. Тому не кожен зможе виконати пісню Мозгового. От це досить важко. От це не є така, це не попса, це класика української естради, яку мені приємно, що наша молодь любить, вивчає, намагається подати, по-своєму подати, але вони розуміють, що це є наша основа української естради. За словами Майі Онищук, конкурс розпочнеться 2 червня о 16:00. Вхід вільний. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.